Аж обладаешь. А я начинаю спочатку. Де я спочатку у мамы жив? Так всю таємницю мені здорових ніхто не пояснив. Лиш мама сказала, ти в моєму серці жив. Как сделать, чтобы никогда не разбилось оно?
дідусі і бабусі. Сьогодні для вас особливий день. Сьогодні ваше свято. Мама, матінка, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Бо ним ми звертаємося до найближчої людини, наймилішої для нас людини, людини з прекрасним і гордим іменем мама. Мати, її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє наскрізь, усе життя. Любов до матері – це святе почуття. Немає вищої любові за материнську. Там, де ступає матуся, здається, все тепліше. Здається, квіти там цвітуть. Здається, дерева там ростуть. Здається, трави там зеленіші, чим усюди. По-особливому дерева там ростуть, опустивши свої віти до матінки землі, віддаючи данину і шану вам, наші любі і дорогі мами і бабусі. А інші здіймають віти до сонця, ніби прославляючи ім'я матері. Можна у світі чимало зробити, зиму на літо перетворити, гору високу подолати. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна нікуди. Бо найдорожче стоїть за словами, в світі все починається з мами. Yeah.
Домик имел и хозяин.